Всім привіт! 21 грудня і здається, що різдвяна весна вже прийшла. Дорога, траса суха і маю надію, що дорога достатньо підтала, щоб пробитись до своїх бджілок хоча б на холодний тачок. Буду пробувати. А різдвяна весна після листопадної зими вже в повному розпалі. І в цьому році буде як ніколи водопілля. Сніга було як зимою і водопілля різдвяне вже третій рік поспіль. О, а тут наче і весни ніякої нема. Ну, буду потихеньку пробиватись до своїх. Снігу ще по коліна лежить. Але все ж таки машина їде. Дякувати Богу, що машина все ж таки їде. Маю надію, що під'їду максимально близько. Що цікаво, те, що весна. Весна у місті. І весна в селі – це зовсім дві різні весни. Я не знаю, чи видно, починають літати снігові комарі. Снігові комарі літають уже просто стайками, з грайками. Чи камера може їх зняти, чи ні, але снігові комарі літають просто з грайками. Все мокре, повно снігу. А вже ж. Але на відміну від міста, справжньою весною тут і не пахне. Я в минулому відео засумнівався, що нутрія буде їсти на соснові гілки. Ось що у нас лишається із соснової хвойної підкормки біля нутрії. А це все, що залишилось від тих гілок, які я їм давав. Ну і в кролів, в принципі, теж самісіньке. Хто сумнівався, що кролі їдять хвою, ось, подивіться, що лишили кролі від соснових гілок. Ясно, тільки одне, те, що треба приносити ще. Ну і самі крилички. Знайомство кролів із нутріями. А в полі краса. Таке враження, що ось-ось задзвонить високо в небі пісня жайворонка. Але, звісно, вона не задзвонить, тому що сьогодні тільки 21 грудня. Таке враження, що зима вже давним-давно почалася і вже минула. Послухаємо сьогодні колоди. Подивимося, що тут із бджолами. Чи живі вони тут після морозів, снігопадів і дощів, чи вже їх тут нема. Тож ми минулого разу дивилися японський вулик, маленький відводичок, який зимує у нас просто серед неба. А сьогодні подивимось ось цю колоду. Це колода теж з молодою маткою, якщо я не помиляюся, з молодою маткою. І мені цікаво, що тут у них відбувається. Сподіваюсь, камера звук зняла і записала, тому що меду багато, бджоли багато, і вона дуже-дуже глибока. Гудить тихо-тихо, все дуже добре. Закриваємо. Так, звісно, зараз не так цікаво дивитися бджіл, як ближче до весни. Ближче до весни вони піднімаються, ось вже тут. Щось лазе. І не боїться холоду, воно навіть не заклякло. Цей павучок, вусач, вусань. Почуває себе як літом. Ну ладно, я не до нього прийшов до бджіл. Так.
Тож бджол зараз не так цікаво дивитися. А я дивлюся бджіл, і що я роблю? Я просто викидаю ці ось полоски від кліща. У мене раніше часу не було, а зараз є час. Я просто викидаю полоски від кліща. Їх. Вони тут не потрібні. Так, і слухаю бджіл. Бджіл не видно, це дуже добре. Але вони є. Вони є, можливо, камера зазніме звук. Ось так. Ну що, поки зимівля. Зимівля, поки я не прийшов і не почав стукати по колодам, йшла на відмінно. Сподіваюсь, я їм не дуже все наламав. Тому більше не буду дивитися, буду займатися нормальними справами, а не ось такими ось глупостями, як зараз. Але все-таки цікаво, цікаво. Дві колоди поруч стоячих. Подивився, бджіл не побачив, це дуже добре, тому що вони не ось тут під кришкою, а вони ось тут біля нижнього ляточка, їм ще йти до гори. Можна до травня буде йти і не прийти, тож нехай зимують, не буду їм заважати. Зараз допомогти пасічник бджолам нічим не може, він може тільки згидемарнючити усю зимівлю своїм втручанням. Тож йду займатися іншими справами. І таки неділя без догляду – це запорука доброго апетиту на любу страву. Годування нутрій може не вистачати тільки апетиту. Сподіваюсь, що пташки до картоплі байдужі і нутрія буде більш годована на картоплі, ніж на зерні, яке має здатність закінчуватись через годину після роздачі. А якими справами, запитаєте ви? Справа в тому, що я кожен рік перед Новим роком або одразу на другий-третій день після Нового року я висаджую медоноси. Цей сезон такий, що може так статися, що на Новий рік може прийти до нас справжня зима, а не ось таке, як сьогодні, як зараз. Тому я прийняв рішення. А ну киш туди. Киш! Я прийняв рішення висадити не новорічні посадки медоносів, а різдвяні посадки медоносів. То, щоб посадити щось, треба спочатку в себе на городі щось викопати. Так. Медоноси. Де ж тут медоноси? Бамбук. Бамбук, до якого поки ще не дотяглися внутрі. А ось і мої медоноси, до яких теж внутрі не дотяглися і маю надію, що ще поки не дотягнуться. Це ось двохрічки. Двохрічки Евадія. Це ось Павловня одна річка. А можливо, Евадія і одна річка, я вже не пам'ятаю, що тут. Так, гібіскус китайський, але гібіскус китайський я в лісі садити не буду. В лісі садити буду тільки дерева. Гібіскус китайський, це я насаджу в себе ось тут замість картоплі, помідорів, огірків, замість буряків. Воно 100 років нікому не потрібно. Роботи багато, коштує воно копійки. Як почнеш купувати, так дорого, як продавати, так нікому не потрібно. Ну, взагалі, в общем, отака байда. Ой-ой. Так, оце да. А тут була у мене капуста кормова. Я вообще. А тут була кормова капуста. Якщо камера зніме, що з нею сталося? Ну що, когось покормив. Когось покормив. Нічого страшного. Ладно. Ось так. Ось таку і переносимо. Це одна річка точно. Дворічку якась в ліс, до лісу і жалко, а ось одна річку можна. Поїхали. Добре, що земля не замерша. Земля як масло.
Тож копаємо медоноси на Різдво. Ось так виглядає на зимовому снігу одна річка, викопана Евадія. Частина буде відправлена замовнику, а частина буде висаджена до лісу. Але Евадія – це не найперспективніша рослина, яка може висаджуватися в лісах. В парках, в огородах, на обістях так, але не в лісах. В лісах більш самостійно можуть розростатися такі дерева, як сумах. Сумах росте в лісі, та й не в лісі. Просто як бур'ян, не потребує ніякого догляду, переносить засухи, переносить сильні морози, сніги, снігопади, затоплення, підтоплення, пересушування. Дуже гарна рослина і виділяє добрий нектар. Тому починаємо копати сумах із сугробів і висаджувати до лісу. Ну і звичайно, з успіхом буде рости в лісі і самовідновлюватись акація рожева. Вона квітує одразу після білої і квітує практично все літо, дуже гарний медонос. І якщо наші ботаніки урядові примудрились білу акацію внести до списку інвазивних видів, то про рожеву вони зовсім забули. Тож формально рожеву акацію можна висаджувати в необмежених кількостях в наших лісах. Тож викопуємо і її. Дуже добре те, що акація рожева дає таку ж саму гарну поросль і самовідновлюється із пеньків так само, як і сумах. Цим вона і цінна. Ну і звісно, не втрачаючи часу, замість американського кльона та чорної бузини поповнюємо медоносну базу наших лісів. Ось так просто під снігом копаємо пухку, як масло землю. Піщана земля, тільки зараз і садити. До весни вже деревце, якщо буде зима тепла, встигне трохи вкорінитися і весною швидше піде в ріст. Тож засипаємо. І так працюємо далі. Дякую всім за увагу та терпіння.